Магія творчості Тараса Прохаська. Під такою назвою в Івано-Франківській обласній бібліотеці для юнацтва відбулася зустріч відомого українського письменника з молоддю. Мабуть, ви знаєте, 16 травня Тарасові Прохаську виповнилось 55 років. Я вважаю, що це ювілей. І нам дуже приємно поздоровити його з ювілеєм і зробити творчу зустріч з молоддю. Для того, щоб наша молодь Івано-Франківська ще раз доторкнулася до його творчості, до його особистості. Бо я вважаю, що в одному з інтерв'ю назвав його журналіст, назвавши це, мабуть, Тарас Прохасько, це символ Івано-Франківська. Мабуть, воно так і є. І тому треба ще більше робити зустрічі для того, щоб ця людина, ця особиста постать більше спілкувалася з молоддю, більше достукалась, мабуть, до їх сердець, донесла його думки, його світогляд дуже цікавий. Скажіть, будь ласка, пані Наталю, ну ви найбільше знаєте, яку книжку, яка книжка зачитана, як кажуть, яку книжку найбільше молодь любить? Я вам можу сказати, мабуть, остання його книжка, яка отримала національну премію Тараса Шевченка, це «Так, але», мабуть, ця книжечка. І дуже популярна книжечка, яку він написав своєю жінкою, з Мар'яною Прохаська, для маленьких дітей. «Хто зробить сніг». До речі, ця книжечка занесена в великий список книжок світових міжнародних бестселерів для дітей. А взагалі молодь читає, в загальному молодь читає? Я тільки от зараз у нас сьогодні проходить семінар з бібліотекарями Прикарпаття, і я казала, що тепер стали менше читати. Молодь. Менше. Може, це пов'язано з часом, може, пов'язано, дуже багато виїхало молоді, пов'язано з часом того, що приділяють багато уваги інтернету. Але тепер стало дуже вимогливі читачі, дуже вимогливі. Якщо читач приходить, він хоче, щоб йому допомогли розібратися в масі літератури, яка є в бібліотеці, щось порекомендували обов'язково. Бо раніше я багато вже років пропрацювала, не було цього. І від нас дуже багато залежить. Якщо ми порекомендуємо дійсно для того читача конкретного ту книжку, яка йому сподобається, він ще прийде і звернеться до нас. Зараз, ви знаєте, дуже багато переселенців у нас, дуже багато. І вони приходять з маленькими дітьми, вони приходять чоловік з жінкою, приходять старші. Ви знаєте, вони мають більше часу вільного і вони теж хочуть читати. І що я зауважила, дуже багато з них хочуть читати письменників Прикарпаття. Наших письменників. Вони хочуть знайомитися з творчістю. От, до речі, от Тарас Прохасько у нас став популярний дуже. Хочуть читати, хочуть знати про нього. Ткачівська, Кузів, Качкан теж їх цікавить. Ну, у нас дуже багато. Деркачова, таких письменників, що дійсно вони відомі на всю Україну, їх читають. А переселенці, мабуть, менше були знайомі з творчістю нашого краю. Студенти вишів та учні Івано-Франківських навчальних закладів мали можливість поставити свої запитання Тарасові Прохаську. Я читала збірку, здається, називається «Порт Франківська», бо якось так, ну вона трохи старіша, вона 2007 року. Я взяла таку маленьку збірку, щоб познайомитися з письменником, бо насправді хочу почитати більше його творів, але не мала просто дізнатися цей момент. І я не можу сказати, що я винесла щось одне з нею, тому що там було... Ну, тобто всі оповідання там для мене мали якусь спільну ідею, і я, напевно, винесла щось більше зв'язане з історією, з культурою, з війною, але це якось є якоюсь сукупністю кількох ідей. Ну, не знаю, напевно, просто винесла те, що потрібно нести ідею, потрібно про неї говорити, потрібно вчити нашу історію, що вона цікава, і зараз в такий час ми, напевно, до цього доходимо. І це важливо, хоч але збірка оповідань доволі стара, але вони є актуальними, і їхні ідеї актуальною наразі. Стивуча мова, синична земля. Чистий.
калині, дійсно, що я народилась в Україні. Що означає для вас отака кожна зустріч з молоддю? Що ви основне завжди хочете їм сказати? Я хочу сказати, що жити добре, але часом складно, і щоб жити ліпше, кожен повинен подумати про своє життя. Ну і це є то, чим я займаюся, тому що я коли щось пишу, то тільки про те, щоб думаю, як жити. Скажіть, будь ласка, ну таке, певне, і трошки недоречне запитання для письменника, але все-таки я його поставлю. Всі книги – це ваші діти, звичайно, але яка вам така, ну, найрідніша? У мене є троє справжніх дітей, і вони справді всі найрідніші, і я не можу сказати, хто краще. Я можу сказати особливості кожної дитини, бо і що я в них люблю, але щоб якось вирізнити когось одного, то ні. Ну і так само з книжками, я не маю улюблених чи не улюблених, я у кожній ціную щось. А скажіть, будь ласка, сьогодні дуже складний для України час, і все-таки, навіть нам сказала працівниця бібліотеки, що молодь особливо зараз починає цікавитися письменниками Прикарпаття, ВПО, тобто внутрішньопереміщені особи, шукають просто твори письменників Прикарпаття. Це про що говорить? Це говорить про те, що насправді у складні часи необхідність читати, тобто необхідність спілкуватися з кимось через книжку, через текст є ще важливішою. Бо коли все добре, то і нема що шукати якоїсь поради чи мудрості. А коли є складно, коли є тривожно, тоді якраз добрий час для того, щоб зробити цю розмову, цей діалог. Сьогоднішнє так, але що це для вас? Перемога, але тяжка. Василь Іваночко, директор видавництва «Лілея НВ», каже, що має за пошану співпрацювати з відомим українським письменником Тарасом Прохаськом. «Смолоскип» видав «Інші дні Анни» був. Це першу книжку Прохаська, яку він там подав на конкурс і так далі. Я вже пізніше, коли я вперто хотів, щоб він був моїм автором, от тоді я вже до нього причепився, і тоді він справді став моїм автором. Це було давно, далеко. Почав ми з ФМ Галичини, таку історію розкажу, що то було в нас на радіо, обласному радіо, тоді ще Любчик Стерненглюк, знаєте, такого поета, був директором радіо. Я прийшов до нього, а Прохасько тоді вів, як це, в трьох хвилинах прожитий день. Так. І тоді воно було таке культова передача, потім він плюнув, тут навіть вроді під Білим домом страйкували з цього приводу, що ви закрили, не даєте слово Прохасько. Я йому кажу, Тарасе, ну давай щось напиши. Він каже, ну я не можу так під замовлення писати. Тоді я до Любчика прийшов, Стерненглюка каже, слухай, витягни мені з диску от всі ці передачі, ти ж кажу, маєш, ну, щоб Прохасько постійно в тебе начитав. Він взяв, вибрав, дав мені. Ми то все, як це, відчитали і підготували цю книжку «ФМ Галичина». Отак почалася моя співпраця з Тарасом. Я йому показав, коли ж ми підготували до друку, йому навіть сподобалось. Він дещо забрав, дещо там додав ще пару оповідань. І от отак цей. А пізніше, то вже ж, ну, за короткий час, бо ми ж зробили ряд презентацій, були по пів України об'їздили. І тоді він в короткий час на цьому піднесі написав непрості свої. Ну, як Забужко каже, це був найкращий твір, не то, що на Західній Україні, навіть каже, що в Східній Європі за останні 30 років вона такого не читала, не бачила, вона казала, що це явище. Вона мені в 3-й годині ночі передзвонила, коли їй дав книжку, там був передав. Каже, що ти робиш? Що ти робиш? Каже, сплю. Каже, да ти не уявляєш, що ти мені дав. Ну, і так от почалося помаленьку сходження Тараса. Ну, я думаю, що Шевченківська премія – це етап. Так. А так, ну що можу сказати, він ровесник, ми разом були в студентському братстві, він лежав на граніті, один з кращих письменників сучасних України.